Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас отакий блок живлення. Планую його використовувати в якості зарядного пристрою до літій-залізофосфатного акумулятора на 48 вольт. Написано, що зроблено в Україні. Не знаю, наскільки він зроблений в Україні. Подивимось по комплектуючих, які всередині використані, і по платі. Я вже відкрутив кришку верхню, хочу його розібрати, подивитися, що всередині, почистити від пилюки. Він дуже компактний. Заявлена потужність 3 кВт. Його назва К4854, якби 48 вольт і 54 ампери струм. Має бути 57 вольт максимально і 54 ампери. Струм в ньому не регулюється, а напруга має бути всередині підстроєчний резистор для точного коригування напруги там в межах декілька вольт максимум. Є в комплекті така плата перехідна, можна не паятися всередину, а підключити це для напруги силові і оцей роз'єм для подачі 220 вольт, здається. Його довжина трохи більше 30 см, десь 33 і ширина 14 см, висота 35 мм. Дуже компактний. Не впевнений, наскільки він зможе витягнути потужність. Видно по бокам, що використовується алюміній товстий в якості радіаторів для охолодження. Вага блоку живлення майже 2,7 кг. Даний блок живлення я придбав на OLX за 1200 гривень. Він має певні пошкодження по панелі. Хтось його, напевно, намагався відкрити, чи так знімали, не знаю. Мені то не дуже важливо. Вон його фірма Інтеграл. Зняв верхню кришку. Видно, що до верхньої кришки є термопрокладка, яка притуляється до трансформатора для охолодження краще, напевно. Прокладка, бачу, що не рветься, досить еластична, не втратила свої властивості. Думаю, буде працювати ще. По термопасті бачу, що вона досить еластична, не засохла, тому, можливо, навіть не буду чіпати транзистори. Встановлені на керамічних підкладках всі транзистори, які ізольовані від корпусу. Загалом виглядає мені схожим на блоки живлення на зразок флетпаку. Явно плата не в Україні збирається, тому що вона дуже гарно виконана. Встановлені два серверні вентилятори SunAce. Ось маркування вентиляторів 12 вольт 0,28 ампер. Це високооборотні вентилятори, вони досить шумні мають бути. Розраховувати на безшумну роботу не варто і знижувати оберти у таких блоках живлення, трошки, я би не радив знижувати оберти, тому що він має продуватись дуже сильно, дуже ефективно. Тут немає якихось великих радіаторів для охолодження, лише до корпусу прижаті. Корпус товстий алюміній, але його треба продувати, щоб було гарне охолодження. Так виглядає, що блок живлення не ремонтувався, мені так здається. На цьому конденсаторі бачу такі сліди клею. Не схоже, що то із конденсатором проблема, а якийсь клей, можливо, від цієї підкладки верхньої. Мені виглядає, що з ним все добре. Я помию блок живлення, його відчищу максимально і подивимося ще тоді більш детально. Тут бачимо купа мікросхем. Явно такий серйозний блок живлення. Не знаю, чи він буде тримати 3 кВт потужність, бо то така немаленька потужність. Але подивимось під навантаженням. Тут ще плата. Слідів якихось прогарів, нічого такого я критичного не бачу. Наче все добре. Запобіжники також видно, що не замінювалися. Зняв я нижню кришку. Живності тут різної дуже багато. Бруду, його ніхто ніколи, напевно, не розбирав. Знизу так само трансформатор охолоджується через термопрокладку. По платі, в принципі, наче все нормально. Нічого такого критичного не бачу. Вентилятори також бруднющі. Але по звуку чутно, що обертаються нормально, тому думаю, що їх просто почистить. Там підшипники. І все з ними має бути добре. Вентилятори 4-провідні, значить тут є і контроль обертів, і регулювання обертами, напевно, тому 4 проводи. Відмив трохи плату,
почистив від пилу бруду. З цього боку бачимо, плата вся лаком залита, блистить. Якісно виконана, пайка, все, ніяких претензій. Є підстроєчний резистор. Ось він знаходиться, і спробую ним тоді регулювати напругу. Коли підключу, має бути плюс-мінус декілька вольт. До транзисторів не став лізти. Бачу, термопаста в гарному стані, прокладки, все добре прижимається. Ніхто до них не ліз жодного разу. Блок живлення не був в ремонті, видно. По виходу стоять запобіжники на 30 А. Це, здається, вихід на навантаження. Конденсатори високовольтні фірми Samyang, 450 вольт, 270 мікрофарад. 4 штуки включених в паралель. На низьковольтній частині на 63 вольта, 470 мікрофарад. Видно, от і на цьому конденсаторі це сліди лаку. Як плату заливали лаком, то також видно, що є залиття лаком, але не повністю, бо там деякі частини видно, що без лаку. Ну, не такий вже товстий шар лаку. І от, відповідно, і на цьому конденсаторі лак, і тут сліди лаку. Оці радіатори прикручені, вони дають трохи кращий відвід тепла. Вони болтами прикручуються і допомагають при продувці вентиляторами охолоджувати краще радіатори. Ці пластини тут так само. З цього боку розміщується ця високовольтна частина, діодний міст видно на радіаторах і 4 транзистори. А з цього боку низьковольтна частина. Видно, що є масивні такі дорожки, посилені металевими пластинами. Ну, так, мені якість виконання подобається. Не знаю, чи він буде тримати 3 кВт потужність. Подивимось. Підключив 220 вольт до блоку живлення. Значить, тут фаза і 0. Ну, куди подавати фазу, куди 0, я точно не знаю, але думаю, це не важливо. І заземлення підключається до корпусу блоку живлення. Ось цей контакт, він з'єднаний з радіатором. І оцей контакт, він дублюється, він проходить через блок живлення. Оцей контакт, він типу спаралелений, 2 контакти, йде до запобіжника. Ну, відповідно, тут живлення і заземлення на цій перехідній платі. Включаю блок живлення. Бачимо холостий хід 22 Вт, 21, 0,3 ампера і паверфактор 0,3. 20 Вт. Ну, загалом невелике споживання для блока живлення на 3 кВт, якщо він дійсно буде тягнути 3 кВт. Чутно звук вентиляторів. Дають такий досить великий поток повітря. Я думаю, що це не максимальна їхня швидкість, вони ще будуть розганятися. Це в такому в холостому режимі вони так працюють. Серверні вентилятори свистять досить. По напрузі, значить, мінімальна напруга 56,5 вольт, максимальна 58,7. В такому діапазоні можна регулювати, і відповідно для 16С літій залізофосфата можна 3,53 отримати по мінімуму або 3,67. В принципі, достатня напруга, щоб зарядити повністю акумулятор. А для 14С літіона 4,04 вольти по мінімуму і максимальна межа 4,19 вольт на одну банку. Ось контакти на виході. 58 і 65 максимум. Ось цей резистор. 58-65, більше не виставляється. І в самий мінімум його кручу. 56,5, грубо кажучи. Ось такі напруги на виході. Можливо, тут можна змінити якось цепочку керування, цей резистор, змінити його межі і отримати більш широкий діапазон регулювання. Але я, напевно, зараз цим займатися не буду, і я точно не впевнений, що вдасться. Мені, в принципі, 56,4, 56,5 достатньо для заряду 16С літій залізофосфата. З такою напругою навіть в буферному режимі акумулятор може стояти. Ну, трошки завелика, але зарядити цілком можна при напрузі 3,53-3,52 вольта без проблем. Блок живлення попрацював хвилин 15 і
Холодний взагалі. Ні бокові стінки не нагрілися, ні трансформатор, ні дросель. Я перевіряв, все холодне. Споживання 20 Вт невелике і, відповідно, розсіювання тепла також невелике і є продувка. Підпаяв дроти, плюс-мінус для заряду акумулятора. Вже трохи протестував. Найбільше гріється трансформатор, радіатори, де ключі. Не пам'ятаю, яка сторона, але вони обидві нагріваються. І низьковольтна, і високовольтна. Оці дроселі чи катушки також нагріваються. Я буквально 2 хвилини потестував. Струм 56 А по БМС відображався. Бачу, що нагрівається, значить встановлю кожухи зверху-знизу для кращого охолодження і кращого продування повітря. Зараз хочу ще перевірити, чи блок живлення буде запускатись із відключеними вентиляторами. Спочатку один, а потім інший. Відключив один вентилятор, подаю напругу. Видає помилку. Зараз перевірю на виході напругу. Напруги на виході немає. Відключив другий вентилятор. Так само світиться помилка червоним. І на виході немає напруги. Повернув обидва вентилятори. Напруга з'явилась і помилка зникла. Червоний світлодіод на передній панелі. Зібрав блок живлення, підключаю мережу. 56 А струм. 3160 Вт. Горить зелений світлодіод і оранжевий. Оранжевий, напевно, сигналізує про перевищення потужності, якби ще працює на максимальній потужності. Цей індикатор вказує на струм. Кожна поділка там, напевно, десь по 5 А. Якщо відключаю, індикатори зникли. Включу. Струм плавно зростає. Тут бачимо рівно 3000 Вт. І з мережі 3178. Коефіцієнт корисної дії виходить приблизно 94-95%. 3110 і 3186 Вт. 212 вольт, зараз напруга трохи просіла. Струм 15 А майже і Power Factor 1. Це дуже добре. Тактичний струм по кліщах 55,5 А. Ну, приблизно можна відкалібрувати більш точно. Вже хвилин 20 акумулятор заряджається. Тут без змін. Струм 55 А. По температурам, от в цьому місці трансформатор нагріває і транзистори також. Пірометр відображає там до 50 градусів, ну, рукою ледь тримаю. По бокам до 55 градусів. Там всередині, де самі транзистори прикручені, то також ледь можна тримати. Ну так, на грані можу тримати. Гріється добре. І в цьому місці так само в одному тут найгарячіші транзистори встановлені. 50 градусів. В принципі, не дуже критично. Все-таки це промисловий блок живлення. Думаю, що він має таке витримувати без проблем. З нижньої сторони блок живлення 57 градусів. В принципі, все тримає, але так, нагрівається. Хотілося б, може, зменшити струм хоча б ампер до 50 або навіть 45, але регулювання немає і в даному випадку я не знаю, як відрегулювати. Треба в схемотехніку лізти. Чим цікавий такий варіант блоків живлення, можна взяти 3 штуки, кожен на свою фазу, якщо у вас 3 фази є. І на виході отримаєте 160 А струм заряду. Це для багатьох акумуляторів буде достатньо. Це заряджаю зараз комірки EV 280 Ах, 16 комірок. Напруги по банкам то не дивіться, бо там
погані контакти на шинах і тому напруги розбігаються при такому струмі. Вже півгодини відбувається заряд, струм 55 А, температури в принципі такі само, не змінюються. Тут трансформатор до 50 градусів прогрівається, на нижній частині до 55-60 градусів. Тут 50. І з цього боку 55. Ну так, шумить. Блок живлення, вентилятори, серверні, відповідно шум буде, свист. Ну, але в такому корпусі з таким охолодженням пасивним, то не буде такого струму в такому корпусі, в таких розмірах. Треба чим жертвувати. Як варіант, можна сюди спробувати додати якісь пасивніші радіатори, щоб було краще охолодження по бокам. І зверху так само можна. Але в принципі я рукою тримаю. І знизу так само, знизу трошки гарячіше зараз. Ще перевірю роботу із бензиновим генератором, чи не буде цей блок живлення вносити спотворення у роботу АВР-системи генератора, тому що там може відбуватися викривлення синусоїди, спотворення і взагалі генератор може починати погано працювати при таких навантаженнях. Тому протестуємо. Було 3 кВт, така потужність. І цікаво, як буде генератор сприймати таке навантаження. Включив зараз блок живлення без навантаження, відключив заряд акумулятора і вентилятори працюють ще на максимальних обертах. У нього, нагадаю, є, здається, з цього боку температурний датчик, і він відслідковує, що температура достатньо висока і продуває корпус активно. Пройшло пару хвилин, блок живлення охолонув і оберти трохи зменшились. Не сильно, але зменшились, вже шум не такий суттєвий. Зараз вирішив протестувати з генератором. Блок живлення ще не підключав. Синусоїда на виході з генератора така рублена, не ідеальна. Зараз включу блок живлення на холостий хід просто. Зараз блок живлення працює на холостому ходу. Споживання 20,5 Вт, так само як і з мережі. І запускаю вже на навантаження, на заряд акумулятора. Синусоїда викривилась. Заряджає. 55 А струм заряду. Да, синусоїда погана. Ну, вона у неінверторних генераторів завжди не ідеальна, скажімо так. Тому що блок живлення вносить коригування у роботу АВР, він дає фонові завади. Ну, така. Не ідеальна, але поки що заряджає. Якщо додати сюди якогось активного навантаження, не там на кіловат, наприклад, то я думаю, синусоїда трошки покращиться. Вона вирівняє, якщо генератор потягне, то можна додати ще навантаження. А так зараз виходить 3,2 кВт. Так, 3,2 кВт з генератора споживається. Осцилограф показує, що частота дуже змінюється, 48-50 Гц. Але я не впевнений, що він коректно може заміряти, тому що сигнал все-таки не ідеальна синусоїда. Напруга просідає, тому що довжина кабелю близько 40 метрів, це 1,5 квадрата, трошки занадто для такої потужності. Але хвилин 10, думаю, потримає. Ось така синусоїда. Акумулятор заряджається без проблем. На цей блок живлення я знайшов інструкцію, і той оранжевий світлодіод означає, що то перевантаження по струму. Значить, блок живлення працює вже з перевантаженням по струму, він, кажучи, завжди буде працювати з перевантаженням по струму, якщо ви можете взяти за великий струм, ніж той, що він може віддати. Тому він входить у режим максимальної видачі струму і більше не видає, бо акумулятор в мене може взяти і 100 А, і 200, напевно, якщо напруги буде вистачати, але блок живлення видає 54,5. Цікаво, зараз 54,8 малює, вчора 55,5 наче було, трошки менший струм видає. Заряд від генератора для мене це була одна із таких важливих умов, тому що не кожен інвертор сонячний може коректно працювати з генератором.
синусоїда починає викривлювати ще набагато більше, і інвертор взагалі може просто не бачити ту мережу, навіть режим APL не завжди спрацьовує. А такі блоки живлення, вони більш коректно дають навантаження на генератор і менше вносять спотворень у синусоїду генератора. Цей блок живлення може зарядити отакий акумулятор на 280 Ах близько 5-5,5 годин. Це не дуже швидко, але можна їх додати 2, наприклад, але треба не один на інший класти їх поряд, щоб було охолодження нормальне. І можна отримати тоді 110 А струм заряду або навіть більше. Вже більше 10 хвилин заряджає блок живлення. Нагрів такий самий, як і від мережі, градусів там 50, в деяких місцях 55. Тут бачимо 57. По інструкції подивився, що в цього блока живлення захист по температурі спрацьовує при 65 градусах. Напевно, от по цьому датчику, який тут встановлений. Тому в теорії його можна перегріти. Але я рукою в цьому самому місці тримаю без проблем там до 50 градусів. І тому, чи там 53, але це тут транзистори стоять, а термодатчик трохи далі. І я думаю, що він не спрацює, навіть коли буде годинами працювати. Я ще протестую, напевно, від мережі, дам декілька годин заряду і подивлюся, чи він буде заряджати коректно, чи не буде перегріватись. А з генератором, напевно, все. Тримає, струм заряду нормальний, ніяких проблем. Синусоїда для мого генератора вважаю нормальна, тому що це не інверторний генератор. Я думаю, можна буде використовувати для заряду акумулятора. Навіть якщо якийсь буде перегрів, йому можна буде зробити якесь додаткове охолодження, якийсь алюміній прикрутити по бокам. Я думаю, нічого складного. Якщо кому буде цікаво, підключав до такого генератора Hyundai. Знайшов на цей блок живлення, це не інструкція, а просто перелік із модельним рядом, що випускає дана фірма. Тут різні блоки живлення, це все для телекомунікації. На базових станціях для заряду акумулятора, для живлення якогось телекомунікаційного обладнання. І от оцей блок живлення К4854, значить вказано його робоча напруга. Досить широкий діапазон, вважаю. Можна навіть від 90 вольт може працювати, але така основна робоча напруга 170 до 275 вольт. І частота 50 плюс-мінус 6 Гц. Лінійна зміна потужності в цьому діапазоні 90-170 вольт. І в діапазоні 170 до 265 вольт має видавати 3 кВт на виході. 57 вольт вказана максимальна напруга, але бачили, що по факту можна трошки підняти. Струм 54 ампери. Коефіцієнт корисної дії, в принципі, те, що я і на практиці отримав, 95% або навіть більше. Вказано, що більше 95%. Запобіжники по фазі 0. По вихідному колу також бачили 2 по 30 А в паралелі включені. Відключення при температурі більше рівня 65 градусів, тому треба дивитись уважно стосовно перегріву. Індикація: зелений робочий стан, перегрів, червоний, перевантаження по струму, це оранжевий, а аварія перегрів червоний. І світлодіодна матриця індикації вихідного струму. Як ми бачили, що світлодіоди загораються поступово. Порахував, начебто там 9 світлодіодів встановлені. Приблизно там по 5, по 6 А кожен відповідає світлодіод струму. Вага 3-4 кг, габаритні розміри. У них тут ще багато різних моделей є. Не знаю, чи вони і зараз їх випускають. Чомусь думаю, що ні. Напевно, це раніше випускались. Ці блоки живлення, я думаю, вони працювали десь на базових станціях. Ті же Інтертелеком, наприклад. Тут у них багато було станцій, які вже розбираються, продаються. І тому, я думаю, от якихось зі старих базових станцій їх просто розбирають і викидають, можна сказати, на сміття. І потім продають, кому там потрібно. Але за $30 такий цікавий блок живлення. Я його планую використовувати більше як резервний блок живлення. Наприклад, якщо інвертор вийде з ладу, треба зарядити буде акумулятор, або навіть і просто заряд із генератором. Не кожен інвертор коректно заряджає з генератором, а цей блок живлення, в принципі, наче непогано заряджає. Тому цілком можна використовувати. Якщо температура в приміщенні буде градусів 35, можливий перегрів блока живлення.
бо я використовував при 25 градусах приміщення. 25-27 була в середньому така температура. Чи мені подобається такий варіант окремого блоку живлення, його можна підключити до клем акумулятора паралельно і не відключати їх взагалі. Ну, запобіжник якийсь на всяк випадок ще додатковий встановити. І нехай буде завжди підключений до акумулятора і просто вилкою включаємо до того ж генератора чи в розетку і маємо додатковий зарядний пристрій. Може, якщо у вас інвертор не може швидко заряджати великими струмами. Або просто чисто блок живлення для заряду від генератора. Інвертор не сприймає вашу коректну напругу від генератора, а цей сприймає. Підключили його і заряджаємо від генератора. Такий цікавий варіант, я вважаю. Вони є різні блоки живлення на різну потужність, на 2 кВт такого телекомунікаційного плану. Але дивіться, щоб можна було або відрегулювати напругу, яку вам потрібно, або навіть і струм регулювати. Тут погано, що немає регулювання струму, і напруга в такому вузькому діапазоні регулюється. Але саме мені підходить і напруга, і струм, в принципі, також. Поставив акумулятори на заряд. Хочу сказати стосовно охолодження, що вентилятори захвачують з цього боку повітря, продувають через весь корпус і викидають через ці отвори. Можна як варіант спробувати їх розвернути, щоб вони видували в той бік. Але треба тоді ті вентиляційні решітки, напевно, прибирати. Так виглядає, що напрямок вентиляторів, як із заводу встановлений, він кращий, як на мене. Я думаю, виробник також проводив певні тести. З цього боку відчувається гаряче повітря, що викидає досить ефективно повітря на цей бік. Вирішив спробувати все-таки розвернути вентилятори, щоб видували назовні повітря з цього боку. Хто захоче зняти цю передню панельку, то треба зняти верхню кришку, змістити нижню кришку, так само зняти, і змістити плату відносно цієї кришки, бо вона просто піднімається передня панель уверх, тут пази є, але без відключення нижньої плати, ну там просто вона входить в пази і воно не вийде, поламається просто. Зараз от в такому вигляді їх встановлю. Решітки не буду виламувати, вони також певний опір будуть створювати, але, думаю, незначний для тесту. Вистачить, якщо в цьому буде якась логіка, ефективність роботи, то тоді вже можна їх просто виламати, ці решітки. Хвилин 10 в такому варіанті заряджається акумулятор, тепле повітря видуває на цей бік. Температура його 40-45 градусів, 46. Ну і виходить, що блок живлення став гарячішим з цього боку, тому що тут захвачує повітря з цього боку, продуває, і тут вже більш гаряча зона. Тут він став холоднішим, а отут просто рукою вже втримати не можна. І оці транзистори, які тут встановлені, вже не можу тримати рукою. 62-63 градуси. Вже занадто. Ну, як для транзисторів то ще може не дуже критично, але все одно відчувається, що тут дуже сильний нагрів. Ця зона стала трошки холодніша, тут було до 60 градусів. Але все одно нагрівається. І з цього боку так само нагрів перемістився більше на цей бік. 55 градусів, 56. Тому не знаю, чесно кажучи, що краще. Які транзистори там можуть витримати більшу температуру. Але напевно буду встановлювати в оригінальному виконанні, які були. Оця зона далі від середини і до кінця вона прогрілася більше 60 градусів. Просто рукою не можна втримати. І те, що у нас термодатчик встановлений з цього боку. У нас на нього виходить, потрапляє холодне повітря. Блок живлення думає, що все добре і може перегріти ключі, які раніше захист без спрацьовував по цьому термодатчику, тому що повітря йшло з цього боку в цей бік і тут і прогрівало термодатчик також. Тому, напевно, все-таки краще оригінальне розміщення з цієї сторони, продувка на той бік. Для всіх цих ключів, я думаю, 70 градусів то не критична температура, вони і при 100 градусах будуть нормально працювати, але там буде вже більше на них втрати будуть, коефіцієнт корисної дії, я думаю, буде зменшуватись при більшому нагріві. Акумулятор вже заряджається 1 годину 1 хвилину, потужність з мережі 3200 Вт.
взяв 3280 Вт-годин, напруга 205 вольт і струм 16 А, пауер-фактор 1. Струм 54,8 А. Я вже буду зупиняти заряд, тому що не хочу до кінця заряджати акумулятор, мені то не треба. По температурам, значить, встановило тут датчик, таке найгарячіше місце на радіаторі з цього боку, 52 градуси показує. Тут де трансформатор до 50, десь бачив до 60 градусів, 58, ну, знизу трохи буде гарячіше, навіть 60 з чимось градусів, там де трансформатор кріпиться до корпусу. Тут у нас до 50 градусів. В принципі, весь блок живлення нагрівся близько до 50 градусів, а там, де трансформатор, до 60. Тут, де датчик температури встановлений, до 50-51 градуса, тому від перегріву не має спрацювати. Якщо в приміщенні у вас буде дуже велика температура, то може спрацювати, якщо там градусів 35, наприклад. А так, все нормально. Треба розуміти, що ми міряємо температуру, це, можна сказати, безпосередньо температура на трансформаторі, тому що його розділяє лише термопрокладка і радіатор відразу виходить в корпус, як радіатор слугує. Тому температури будуть високі. Так само на цих радіаторах ми міряємо майже на самих елементах. Вони лише встановлюються на керамічні термопрокладки і на термопасту. Тому ті блоки живлення, в яких є окремі радіатори, вони можуть нагріватися, корпус буде менше нагріватися, але всередині радіатори там можуть і до 100 градусів доходить без проблем. Тому вважаю нагрів цілком нормальним. Через 20 хвилин роботи температура стає максимальною і далі вона не зростає. Щогодина буде часу заряду, що 2, що 3 години, я думаю. Температура буде така, як я показав. Вентилятори пропрацювали пару хвилин і блок живлення повністю охолонув, корпус холодний. Ось такий блок живлення сьогодні в нас був на огляді. Вважаю цікавим блоком живлення, особливо за цю вартість. $30-35. Ну, це, напевно, найдешевший блок живлення, 3 кВт. Якщо рахувати там вартість 1 Вт енергії, наприклад, його вата потужності, то, я думаю, вона буде одною із найменших. Із недоліків то, що не можна регулювати струм за замовчуванням, але якщо у вас потужні акумулятори і акумулятори можуть брати такий струм, то без проблем можна заряджати струмом 54-55 А. Особливо цікаво використання разом з генератором синусоїду, не сильно спотворює і цілком можна заряджати від генератора, чого не можна сказати про всі сонячні гібридні інвертори, тому що там викривлення синусоїди може бути суттєве і, відповідно, від того може навіть і техніка страждати, тому що це викривлення синусоїди може призводити до того, що техніка буде виходити з ладу, якщо будуть занадто великі піки, нерівномірності синусоїди і так далі. Ну і цікавий варіант використання, наприклад, 2-3 штук таких блоків живлення в паралель. Якщо 3 блоки живлення на 3 фази, отримуємо 9 кВт зарядний пристрій 48 вольт. Це дуже велика потужність. Коефіцієнт корисної дії непоганий, 94-95%. Ну так приблизно те, що в мене виходило по моїм розрахункам. Такий блок живлення можна використовувати навіть, наприклад, в якості лабораторного блоку живлення. Виставити максимальну напругу і підключити на вихід якусь панельку, які використовуються у лабораторних блоках живлення з екраном. І врізати тоді, наприклад, більші вентилятори сюди. Можна верхні кришки як варіант зняти взагалі, або просто сюди додати великі вентилятори, а ці відключити. Підключити просто 4-провідні вентилятори, щоб блок живлення бачив оберти вентиляторів. Я думаю, що помилку не має видавати, коли будуть підключені 4-провідні вентилятори і інші навіть. І при навантаженні якийсь кіловат чи 1,5, я думаю, він буде майже холодний, якщо будуть вентилятори його обдувати хоч якось. І ще стосовно вартості, мені здається, що продавці, які продають ці блоки живлення, вони трошки недооцінюють цей блок живлення, в плані, що він зроблений в Україні і, можливо, люди не сильно купують саме такі блоки живлення. Тому його ціна, можна сказати, найменша із потужних блоків живлення. Але всередині видно, що він виконаний досить пристойно, як і ті ж флетпаки по схожій. Можливо, і на одних заводах збирають.
А то, що він зроблений в Україні, я не знаю, наскільки там це правдива інформація. Можливо, плату роблять в Китаї, а у нас просто збірка, корпус, можливо, роблять як варіант. Тому вважаю цей блок живлення недооцінений. І, можливо, після виходу цього відео деякі продавці піднімуть на нього ціни. Тому, хто хоче придбати, шукайте на OLX чи на інших сайтах. Тому, напевно, все, що хотів сказати. Дякую за перегляд і всім гарного дня.